До 103-ї річниці заснування організації «Пласт» в Івано-Франківську встановили пам'ятну дошку засновнику кінематографу в Галичині Юліану Дорошу. Пам'ятка в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» з'явилася на фасаді кінотеатру «Люм'єр». Станіславі Юліан Дорош вступив до «Пласту», де вперше взяв до рук фотокамеру та вів фотолітопис пластових таборів. Він став автором документального фільму 1929 року «Свято молоді про життя «Пласту». Тож встановлення дошки приурочили до 103-ї річниці заснування скаутської організації. Він один з тих людей, хто перший почав на Галичині, в Галичині знімати на відеокамеру. Якщо раніше це робили трошки раніше за українців, поляки і австрійці, бо в них було і євреї, бо в них більше можливостей, було більше фінансів, то це, власне, один з піонерів, так би мовити, кінематографії в Україні, в Галичині. Анотаційну дошку Юліану Дорошу встановили на фасаді кінотеатру «Люм'єр». І не випадково, адже тут всіляко підтримують популяризацію, власне, українського кіно. Наш кінотеатр завжди підтримує українське кіно, підтримує український кінематограф і робить все можливе для того, щоб хоч чимось долучитися до того, щоб українське кіно відроджувалося, працювало і виховувалося на ньому не одне покоління. Юліан Дорош також був відомим фотографом-художником, етнографом та краєзнавцем. Тож франківці та гості міста тепер матимуть можливість знати і шанувати цю непересічну постать, вважає ініціатор програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» Руслан Марцінків. Юліан Дорош відомий тим, що він знімав українські фільми, документальні фільми, зокрема, мало хто знає, але в Галичі були розкопки Ярослава Пастерника, і саме Дорош знімав ці кадри. Те, що Галич був на території села Крилос. Тобто це унікальна постать для нашої країни, який багато вклав в кінематограф, багато вклав в розвиток археології. 1938 року Дорош зняв перший український повнометражний художній фільм у Західній Україні під назвою «До добра і краси». А роком пізніше – незавершений фільм «Крилос» – історична розповідь про 12-те століття, навіяна розкопками храму у Галичині.